Доброго дня, редакція Franco Times. Не можу зрозуміти одну річ, і власне чому я звертаюся до вас. Ось п'ятниця, 3 липня 2015 року, адреса веб-сайту, і заходимо на шпальту з новинами. Дивимося, є два повідомлення. Отже, переселенець із Донеччини затримав злодія, і на Коломийщині затримали грабіжника. Як бачимо з попереднього огляду, обидва інциденти відбулися в Отинії. Так, тут Отинія, і вчителька Отинії разом із сином поїхали на роботу в Івано-Франківськ. Але дві статті, вони різняться. Переселенець із Донеччини затримав злодія, і на Коломийщині, тобто Отинія, на Коломийщині затримали грабіжника. Так, значить, стаття, яка вийшла трішки швидше, але в той же ж самий день. Як відомо, мова йде про одну ту саму історію, але дещо з іншої сторони висвітлено. Отже, в першому випадку в нас у літній кухні залишилося немолоде подружжя, яке приїхало з Донецької області. І воно побачило на подвір'ї, як заходив якийсь дебелий чолов'яга в футболці та шортах із чорною шкіряною сумкою на плечі. Так, не буду я все читати. Отже, подружжя з Донеччини, так? А ось цей наш рецидивіст якийсь час переховувався в Яремчу, і він сам з Одещини. О, відповідальність і крадіжки утік з Одещини. Тобто виходить, що він теж переселенець. Так, йдемо до другої статті. На Коломийщині затримали грабіжника. Тобто там у нас було подружжя, побачило. А тут... Так. Посприяли небайдужі місцеві жителі, які стали свідками вчинення злочину. В Отинії... Теж $1500, тобто затриманим виявився 40-річний житель однієї з південних областей України, до речі, раніше судимий. Що мене цікавить? Можуть бути різні новини, але одна та сама новина на тому самому сайті в один той самий день. Не зрозуміло. Прокоментуйте, будь ласка.